Весна красна, що ти нам принесла, що ти нам принесла. Ліворуч скалівського шляху, високим берегом Синюхи, встає горбами і хрестами Архангородський ниций цвинтар. А ближче тут ще простір рівний. Всім вистачить, синам і внукам, в свій час зайняти місце вічне в родючій степовій землі. Євген Маланюк. Зазвичай шлях людини закінчується на кладовищах у могилі. Ми все зробимо навпаки. Ми розпочинаємо біля могили невідомої жінки, котрої прізвище Вергун. Село Лозуватка, колишнього Новоархангельського району, Кропивницької, Кіровоградської області, вірніше те, що залишилось від цього села. Ми повертаємося на те місце, де ми колись розпочали своє перше відео у 2020 році. Я повертаюся сюди, на могили своїх предків, адже свого часу досліджуючи свій родовід, я знав, що моя прабабка у 1932 році звідси потрапила до Одеси. Її прізвище було Вергун. Її мати свого часу Зінька по-сільському або Зінаїда по-науковому потонула тут, у водах ріки Синюха. Чому вона потонула? Чому життя молодої жінки було обірвано в кінці 20-х років? Ми розкажемо у цьому відео. Ми повернемося до свого роду. Ми повернемося до землі, до духу і до води. Експедиція по річці Синюха, Хащі, травень 2026 року. По суті, окрім самих могил, єдиний свідок того, що тут колись жили люди і що тут було село. Оця кам'яна стіна якогось фермерського господарства, напевно, це водонапірна вежа була. А так більше нічого, голий степ да вітер. Чому від Лозуватки зараз нічого не залишилося, окрім хрестів? Тому що вона вся була з глини. Це були такі прадавні, ще як у трипільців, будинки з глини, болота, соломи. І ось лише ось тут, в самісічки хащах, можна бачити ось ці кілька залишків стін. Мене зараз особливий трепет в серці приймає, тому що, напевно, самому Богу вже відомо, де саме стояла хата моїх предків. Можливо, якраз ця стіна ліплена руками мого прапрадіда, чи ще когось з його великої родини, котра проживала тут. Адже мій прапрадід Йосип мав 12 дітей. Оце все, що є від Лозуватки. Залишки кераміки моїх предків. До речі, за метричними книгами середини 19 століття з близько половини жителів оцього села Лозуватка носили прізвище Вергун. Тут загалом не було багато жителів, тут десь до 200 жителів було, це невеличке поселення було, зараз абсолютно нуль, половина з них були вергуни. Тобто якісь мої далекі родичі. Ну я і майже переконаний, що ось це ліплено. Або, може, це куплялось десь на ярмарку у Новоархангельську, але вони їли з цього посуду. Квасне молоко тримали, ще ж ліпили ось ці стіни. Це потужно. Потужно. Сидимо, мамонько, повечеряймо зо мною, повечеравши. Ця експедиція буде про стихію. Про стихію води, річки Синюха, про стихію вогню, про стихію землі, праху, з яким ми почали все. Адже всі ми пішли з землі, всі ми підемо в землю. І саме головне про дух. Адже без духу ці всі матерії просто є нерухомими. А дух вічний, він живе і тоді, коли тіло без руху. Криня пирина й корова. Якщо перегорнути наш канал, то друге відео на ньому починається з колишньої Кіровоградської, яку я принципово називаю Кропивницька область. І тоді ми досліджували мій рід в Новоархангельському колишньому районі.
Зараз ми знову ж звідси стартуємо від села Тернівка. І тоді, в 2019 році, Бенчиків млин, від котрого ми стартуємо, був занедбаний і зруйнований. Сьогодні, повернувшись сюди майже через 7 років, ми побачили, що він відновлюється, просто реновується і дуже по-красивому відбудовується. Я не знаю, чи попливало на це наше відео, але якщо хоча б краплинку вона на це попливала, тоді супер. І нам говорять, що туристи зараз до Тернівки дуже сильно їдуть. Тому ми зараз вирушаємо далі на південь, приблизно тим шляхом, куди ця прекрасна річка Синюха несе свої води до Південного Бугу, а далі до моря. І шляхом, яким колись моя прабабця у 1932 році вирушила звідси, з берегів Синюхи, до Одеси шукати кращої долі. Дуже сильні землі. Землі Синюхи, далі землі Гіпанісу, трипільських найбільших городищ. А сьогодні нашої України поплили. З берега воду зблизька, так довго дивився, ніби хотів побачити рибу. Риба лежала на дні і сумно підводила очі на жорстоких рибалок, що сиділи на березі ріки. Синюха вважається однією з самих чистих рік в Україні за рахунок українського кристалічного щита, який ви зараз можете бачити по боках. Це ось ці скелі, сформовані мільйони років тому назад. На горі тут стоять чорні степові українські родючі чорноземи, а каньйони ось таких річок вкриті камінням. І від цього утворюється басейн дуже чистої води. Не дарма ця ріка названа Синюха. Від того, що при певному падінні променів сонця вона утворює синій кольор. Зараз цього не видно, але я думаю, що далі ми це побачимо. Перші неочікувані цікавинки Синюхи те, що тут от каміння інколи виходить, ну типу є мілини такі, от я зараз йду по суті по камені. І зараз от прогрівається теплим ця вода. Травень місяць, наскільки ми розуміємо, нерест, напевно. От така просто риба кидається на цьому камінні. Просто якась як форель чи сьомгавці, знаєте, в сибірських ріках, там десь в Єнісеї, в Лені. Але клас, ти от можеш посеред річки стати на мілині, а там далі знову глибина така по груди і там. А ти по камінню ходжу, це все таки плато кам'яні. Добрий день. Що, клює у вас? Чи ми зараз полохаємося? А це ви куди пливете? А ми думаємо, чи ми по Ятрані пропливемо далі чи ні. Мілко дуже? Там каміння. Каміння далеко звідси? І там ще місце, щоб ви переносили. Ні, ми хотіли на церкву ту вашу подивитись. А, то ви зараз не допливете. Ну хоч трохи ще пропливемо метрів 200. Да. 200, а там стане, там, да? А ви звідси з Ятрані? А що ловиться? Бо ми якщо таку рибу на мілині бачили там. Да, велика, кидається прямо. А у вас тут нема. Є, клює щось? Нічого. Це ми зайшли в праву притоку Синюхи, річку Ятрань. Ятрань. Напевно, більшість українців її знають по сосисках і по ковбасних виробах. Однієї фірми, котра походить якраз з цих країв. Є легендарна українська народна пісня «Там, де Ятрань круто в'ється». І пливемо ми взагалом до села з одноіменною назвою, котре тут буквально в 2-1,5 кілометрі від Синюхи знаходиться. Для чого? Зараз побачите, коли ми пропливемо ці камбоджійські кропивничні джунглі центральної України. Там, де Ятрань круто б'ється, з-під каміння б'є вода, там дівчина воду брала, чорнобрива. Ця область, яка ще зараз офіційно називається Кіровоградська, одна з передових областей, якщо так можна сказати, яка постраждала в часи Голодомору. При тому, що це зараз, напевно, один з найбільших лідерів в аграрному секторі України. Тут дуже степи, такі чорноземні, вони незліченні, вони величезні. І люди їх тут здавна, відколи почали засвоювати ці степи, там
з 17-18 століття почали працювати з цією землею. Але в 30-ті роки радянська влада тут так провела масову колективізацію, що люди реально тут пухли, вимирали з голоду. Це, в принципі, стало основною причиною, чому моя прабабця в 32-му році шукала кращого життя і звідси тікала до Одеси. В великих русифікованих містах все було значно простіше. Там радянській владі не потрібно було боротися з куркульським елементом, там не потрібно було вибивати націоналістичний дух, і там завжди можна було знайти роботу. Так, власне, вона і знайшла роботу на винзаводі Таїрова, де згодом стала виноробом. Але в них страшно, що тут такого голоду не було, тому що вони жили біля річки Синюха. І подивіться, що в річці Синюха можна... Ось, я перед цим відкрив, дивіться. У нас це називають скойки. Такий шматок філейного просто м'яса, устриці. Ми думаю, навіть на вечір сьогодні назбирати і такого делікатесу поїсти. Колись ми на Дністрі це робили. Дивіться, який реально шматок філейного м'яса. І їх тут дуже багато. От по воді на вагу можеш знаходити. Одна, друга. І, в принципі, так по всій Україні. Поселення, котрі стояли біля водойм, їх голод менше торкнувся. Їм було простіше з цим. А поселення, котрі були далі в степ, далі від лісу, далі від води, оті найбільше страждали від голоду. А ліс і водойма рятувала людей в 30-ті роки. Зараз, йдучи селом, Ятрань або колишньою Когутівкою, ми навпрочуд здивовані ніщівній бідності цих сіл. Просто руїни глиняних хат, котрі терчать моторошно з-під землі. Це є пояснення, чому від села Лозуватка моїх предків нічого не залишилось, теж кілька таких глиняних. Навпрочуд бідна архітектура. Навпрочуд все сіро, навіть незважаючи на травень місяць. І тут вже віє якоюсь такою висушеністю і степом. Дуже суворі, дуже такі колючі умови в буквальному сенсі. Тому що якщо тут ліс, якщо якісь зарощі, вони у вигляді колючих, у вигляді всяких акацій, у вигляді всього такого, що намагається наче зачепитися за цю землю. А в радянські часи, коли тут прокатилася колективізація, оці села, котрі вже далі були від ріки, тут від річок, тут все дуже страшно. Дуже страшно все тут пахло смертю. Смертю, безнадією. Найстаріша дерев'яна церква всієї області Кропивницької. У селі Ятрань, котре називалося до 60-х років Когутівка. Бачите, тут ще пасуться корови. І це таке одне відгалуження, котре ми зробили від ріки, буквально там 1,5 кілометра пройшовши, тому що ми не могли оминути цю церкву стороною. Загалом ці стіни ще десь 19 століття, дехто стверджує, що можливо навіть 18 століття. Зараз ми наблизимося ближче до неї. Ви подивитесь на цей шедевр архітектури, ти не знаю, чи ми всередину потрапимо ззовні. Це унікальніша дерев'яна церква, але зверніть увагу, як вона перекрита. І згадайте, хто постійно нас дивиться, глядачі, останнє наше відео з Галичини, де є приклад реконструкції римо-католицьких храмів. Я не хочу тут нічого коментувати, і я не хочу навіть говорити, кому належить ця церква і хто міг так робити. Ви можете самі здогадатися. Єдине, в що я вірю, що сподіваюся, що це просто тимчасовий дах, аби зберегти споруду від подальшого руйнування і від затікання. Але ж є така народна наша мудрість, що тимчасово те вічно. Але тут я хочу дуже помилятися. І дай Бог, що це просто дійсно зроблено від затікання. Але якщо у нас так відбувається консервація історичних пам'яток, ми, панове, приречені. Так. Хоч би не впасти десь. Ну, загалом так можна спуститися в церкву навіть всередину. Але я не знаю, чи це нормальний спосіб отак заходити в церкву. Плюс те, що законсервували, але приклад того, як не можна консервувати. З кольорами, з кольорокорекцією все дуже погано. Тим паче в добу, коли існує інтернет, штучний інтелект, все, і просто кожен може підказати, як можна красиво зробити. Тут питання не в грошах, тут просто питання в підборі кольору. Ось як свідчення тих моїх слів, котрі я говорив про Голодомор. Тут у селі Ятрань я вперше таки зустрічаю пам'ятник. Видно, такий ще старенький пам'ятник, напевно, 90-х, зроблений жертвам найжахливішого винищення Голодомору 1933 року. Подивіться, скільки людей. І це в селі, в котрому зараз офіційно 400 людей, тут десь, напевно, близько 200 проживає людей. Потім в Другу світову скільки загинуло людей. І зараз в новітню російсько-українську війну вже бачимо 5 хлопців, котрі з цього села загинули. З малесенького села Кропивницької області. Наскільки це величезна трагедія? Наскільки Росія нас продовжує систематично вбивати? Постійно. Я не знаю, до кого це просто не доходить. Це ж не просто пам'ятники.
Це стовпи того, як воно все взаємопов'язано. 32-й, 33-й рік. Я так завжди говорю, що в 32-му моя прабабка звідси виїхала. Можливо, то в 33-му було. Ну саме в ці часи, коли вони тут пухли від голоду. І отут трошечки з річки могли лише витягнути отих якихось скойок, отих річкових мідій, аби прохарчуватись. Лісу тут як такого немає. Тут оці колючки, про які ми говорили. Така місцевість, така природа степова. І ця церква цього патріархату стоїть позаді з синьою вагонкою, як така родзинка на торті з поясненням, якої різниці і так далі. І ми так привикли. Вертаємося з Ятрані назад до байдарок. Загалом ми в цьому селі зустріли прекрасних, приємних дуже людей. На відео там не потрапила продавчиня дуже приємна з магазину. Ще декілька людей, дуже світлі, дуже приємні люди. Але попри це усе, попри всі ці плюси, попри всі ці переваги, в селі дуже гнітюча атмосфера. Це вдруге в історії проєкту Хащі ми досліджуємо Новоархангельщину, ми досліджуємо втретє Кропивницьку область. І щоразу тут така ситуація. Це одна з найхащанських областей. Якщо ви хочете потрапити в справжні хащі, такі, де дійсно смуток оповиє ваше серце, це варто їхати сюди. На тій же ж Галичині це важко було зробити. Але люди стараються, люди молодці, попри це все вони тримаються і залишаються дуже світлими. А ми з таким світлим смутком трошки на серці вертаємося з Ятрані до наших байдарок і продовжуємо рухатись на південь. Це ми запливаємо у великі землі Кукутель. Загалом вони тут всюди були, ці землі Кукутель, але тут буде одне з найбільших городищ Кукутель. Загалом Синюха є однією з культових річок для України, хоча, направду, вона мало відома. Вона одна з 3 чи 4 найбільших рік Кропивницької області. Свого часу це був кордон. Тут свого часу сходилося 3 райони Кіровоградської області, південніше звідси трішки Миколаївська область. Якщо нам поталанить, ми туди далі допливемо, якщо не спаскудиться до кінця погода. А свого часу тут по праву руку була Річ Посполита, а по ліву руку була Російська імперія до поділу Польщі у кінці 18 століття. А ще раніше ця ріка відома в українській історіографії найбільше тим, що тут відбулася легендарна битва на Синіх водах. Це тоді, коли великий князь Ольгерт знищив татарське військо саме десь тут. За деякими свідченнями це відбулося в районі Новоархангельська, там, де є село Торговиця. А за деякими свідченнями якраз південніше, куди ми пливемо, в стороні Добрянки. Тоді багатотисячне русько-литовське військо розтрощило монголо-татар, котрі протягом кількох століть володіли цими землями, котрі знищили Київську Русь і котрі, в принципі, посіяли тут ось цей менталітет азіатщини такої з негативної точки зору, тому що азіатщина теж є різна, і котрий ми сьогодні пожинаємо. Це часто проглядається в нашому менталітеті, такому бунтарсько-зухвалому, це часто проглядається в нашій архітектурі, це часто проглядається в різних побутових речах, в такому якомусь, як то європейці говорять, несмаку. І направду, от ми, східний фортпост Європи, дуже моментами тяжіємо до чогось такого азійського у деяких своїх рисах, навіть у рисах поводження зі сміттям. Я тут переконаний і вважаю, що це ще наслідки отої татаро-монгольської окупації Орди, котра сюди прийшла. І саме ми маємо завдячувати Ольгарду тут на Синіх водах, котрий розбив монголо-татарів і поклав край їхньому пануванню у цих краях. І після чого тут постало Велике князівство Литовське, котре принесло стільки плюсів для нашої історії. О, попереду у нас якісь пороги. Ось тобі Синюха неочікувана. Реально, тут ще збереглись пороги, як на Дніпрі старому. Знаєте, зараз взагалі Синюха в мене складає таке враження, це така мініатюра Дніпра. Дніпра там столітньої давності, така в мініатюрі реально десь. Шукаємо прохід, давай через цей поріг перевалимося. Клас. Кам'яні пороги, це точно чого не було у нас в поході. Тут своя естетика, бачите? І чим далі, тим річка стає глибша. З'являється багато таких всяких коряг. Але саме головне оцього чарівного каміння. Яке розвальне каміння. Попереду. Давай, випливаємо туди. Давай пройдемо між тими камінцями взагалі ось. Да. Колись на такому камінні дівчата, жінки от з навколишніх сіл виходили прати білизну завжди. Ще навіть я пам'ятаю, в кінці 90-х, на початку 2000-х на Поділлі люди от ходили на річку до копанок полоскати білизну більше, ніж прати. Дома милом прали,
а виходили отак полоскати. А в старовину тільки і так робили. Ці камінці є моментами такі аж витерті, зализані ногами, руками цих людей, котрі тут жили в старовинку. Так і десь тут предки мої, котрі жили в цих місцях, виходили на це каміння. А моя прапрабабка, котру звали Зінаїда, і котра тут топилася. Знаєте, чому вона втопилася в річці? Тому що в неї було 12 дітей, частина з котрих загинула в період лихоліття 17-20-х років війні, а саме від рук отамана Григорєва, від махновців, потім від червоних. Вона втратила частину дітей. Інші в 30-ті роки помирали від голоду, розкуркулення. Із заможної родини вони перетворилися просто на дуже-дуже страшних бідняків. Її чоловік Йосип з цього почав випивати і почав дуже жорстоко теж до неї ставитися. Тобто ситуація психологічно була вкрай навантажена, і вона просто покінчила життя самогубством, віддавши своє тіло, свою душу, можливо, оцій річці Синюха, в котрій зараз практично через 100 років після її загибелі на цій річці ми робимо цю експедицію, цей сплав, аби зрозуміти своє коріння, свій рід і нашу землю. Порт села Попівка. Поки що, що ми бачимо в селі Попівка, 3 телят. Ось вони, вони троє. 5 телят, дивись. І фазани при цьому були. Значить, тут є люди, і от якісь дрова. А всі хати, що я бачу, всі покинуті, подивись, звідси знизу. Зараз потрібно підняти село і подивитися, яка там ситуація. Але мені здається, що плачевно, тому що офіційно 65 жителів тут. Офіційно, там на 2001 рік, а зараз, по правді, чорт його знає. Ми щойно піднялися в перше село після довгого такої переплави, не знаю, тут кілометрів 10, напевно, ми плили. Це Попівка. А я вже на досвіді і при травні я вражений. Подивіться на це село. 1, 2, 3 хата. Гляньте, як вони всі виглядають. Це бідність помножена на справжнє забуття. Типове житло цього краю, да? Ох, який звідти запах цієї старовини такої, знаєш. Як вам ця кольорова гама? Зелена така смарагдова трава, травня. Будинок зруйнований. Із нього фіолетові ставні чи фіолетові віконниці. Будинок, до речі, зруйнований ще 80-ті, а то 70-ті роки, коли тут масово почали вимирати села. Це ми вкотре розвінчуємо той міф про те, що вимирання сіл – це виключно наслідок незалежності України. Ні, саме ось тут Кропивниччина, Кіровоградщина масово почала вимирати 70-80-ті роки. Останній житель з Лозоватки, звідки походять мої предки, покинув її в 89-му році. Відтоді то село стоїть пусткою. Попівка виглядає, що приблизно так само. Цілковите занедбання, цілковита така пустка. Нашим ще завданням є відкриття нових туристичних маршрутів. Ми перед собою ставимо такі завдання, щоб ви любили, досліджували Україну. І цей маршрут поки що наразі виглядає дуже привабливим. Дуже красива річка, не важка для сплаву насправді, це не стохід, але з прикольними такими кам'яними перевалами, порогами, через які ви скочуєтесь. Розпочати ви можете в Тернівці, де красиво реконструюється, реінновується млин Бенчика. І там лавандові поля, це прямо для любителів інстаграму, просто дівчатка можуть красиво пофоткатись. Далі ви пливете цією річкою і тут потрапляєте в царство, просто в апогей хащів. Я не знаю, це клондайк хащів, якщо можна назвати. Клондайк занедбаності, такої спустошіння і забутості. Курява зараз лише така має крутитися цією вулицею. Здається, там десь одна людина має бути. Я не знаю, скільки тут живе людей. Офіційно 65 подають. Я зараз припускаю навскидку, що не більше 10 людей, якщо нам взагалі когось по талоні знайти. Але ми чули, там радійку десь грало. Зараз підійдемо ще поміж цими руїнами і кольоровими віконницями, котрі позалишались на цій вулиці. Попівка – це суцільно покинуті хати. Всередині куча мотлуху, сміття. Я думав, що це хата покинута, що там з радянських часів. Дивіться, тут на підвіконні стоїть альбомчик «Корні». Наш Заліж – це експедиція більше про своє коріння, про пошук свого коріння, про розуміння свого коріння, походження, звідки ми, що ми. І забігаю наперед, ми взагалі тут торкнемося трипільців, адже ми зараз в цій місцевості, до речі, тут між Попівкою і Федорівкою було одне з найбільших протоміст трипільських, там 5, 6, 8 тисяч років тому назад. Тут проживало від 8 до 15 тисяч людей, це гігантське поселення. А от Корні, з цієї відкриваємося, дивіться. Я, Лідія Михайлівна, 1993 року народження, потім 2.04.2008 року народження, хтось інший, завела свій блокнот 17 січня в селі Попівка Добровеличівського району Кіровоградської області. Це блокнот якоїсь дівчинки, ви зрозуміли, 17 січня 2008 року це вона завела блокнот. Скоро 20 років він тут лежить. І тут, що тут, пісні записані. «Любов – це ваза, ваза – це стекло, вино – бокал нужна». Уявляєте, люди в 2008 році жили в цій хаті, виявляється.
А зараз життя тут абсолютно немає. Вони слухали групу корні, а от цікаво, як вони ставляться до свого коріння. Опис населення робимо. Ми плили по річці, пливемо. Молодці, зранжуй. Добрий день. Зайшли подивитися на попілку. Дивимося, що тут за життя є, бо одні зруйновані хати від річки Ну виглядають. все, в мене 7 хатів, можу вам. У вас це все бачите? Ви тут феодал. Ну, Великий пан, да? Який там хуй пан? От мене просто. А що це покинуті? Ми тільки підійшли під хату, там Ну блокноти. нема, ти повиїжджай, а ті 3 солдата забрали, 2 вже вбило в нас. Серйозно? З 3 2 вбило? Да, вже немає. У мене 2 пацана воює теж. Капець, а скільки у вас тут на все село людей? Раз, 2, 3. А було 58 дворів. Ні, а серйозно, скільки людей? Тут немає вже 34 дворі, 4 двора. 4 двора. Це загальному чоловік 10? Да, десь так. 10 людей. А ми оцю хату подивилися, там блокнот валяється, 2008 рік, що якісь діти щось писали. Жили люди? Тут там запорожці жили. Да, там 2008 рік якісь діти щось там писали. Це може бути. Капець. А тут курчата в нас. А то ваші телята внизу біля дому пишуть? То це ви тут тримаєте таку, і техніка ваша, так? Да. Ну, з сином, син там, тому що я робочий. А що, маєте трохи землі чи орендуєте? Ні, 80 з чимось гектар. Це вам на поїздки? Ні, моїх 16. А то орендуєте людей? А то однокласників, товариші, друзі. Це що? А це бач, ні дощу, нічого немає. Це ж маєте якусь оту стару техніку від колгоспу, напевно, від Та паювання? ні, я купляв вже після цього. Ну, в мене там ще один робочий є. А що є, комбайн чи наймаєте? Ні, свої, все своє. Все своє? Ну, у вас тут на Кіровограді. Стара техніка, ну все своє. А якщо ми там в річці заночуємо внизу біля Та, річки? пожалуйста. І там якісь валяються у вас нарізані ці акації, Можете, пару штук із да. мене. Ні, як треба, то ну в хату, що треба, я дам, що їсти, картошка є. Та все. ні, то ми запалимо вогонь, тільки помиємося. Бачите, болото у вас таке там попри Все вилізло нормально, я такий самий був. колись. вилізло тим болотом. Це ти що, покажеш там мене десь? Та не покажи, подиви, який А я. подивіться, який Ні, я. а підожди, блядь, там ви бачите, на нашу країну скажуть, що це за шарлатан, блядь. Ви ж не п'яний під забором, правильно? Ви біля роботи. Ну як, водку буває трошки п'ю, вже старий. Ми всі п'ємо. Старий. Капець. То це у вас 4 хати, і ви сказали, скільки людей Ну, буде? 5 хат? жилих, да, було це. Буває, приїжджають сюди, одноклас з Кіровограда приїжджають, живуть, в оці буває, живуть. і все. А чого у вас нема Воно човнів? все старе. Є одна лодка. Є у вас? Дерев'яна чи залізна? Ні, така. Є в мене алюмінієва тільки під зерном. Ми дуже Річка так- оце хоч трошечки продерло її, а то була заросша піздець. А як продерло? Це вода була хороша? Ну, лід трохи пішов. А, це і зими була хороша, так? Да? Це нам ще пощастило, ми так попали. Да. А ви здоровий? от? Ні, ми на байдарках все. А, ну, да. А Федорівка, що у вас там? Теж така Теж сама? вже розпадається. Біда теж, так? Да? Вулиці пусті. Пусті. Ви хочете населяти? На кого? Нам цих не треба. Я не знаю, що тих хасідів нам не треба, ті, що в Умані були. А чого ви кажете? За чим Ні, ви ну що населять, я маю в виду. Ні, ми знімаємо, може хтось колись буде населяти. Слухайте, така земля не може бути пустою, як на мене. Та де ж земля, як землю віддали? А села? Її вже продали. А в мене якраз оприскувач поламався. Та й А що сієте? все сіє. Кукурудза, соняшник, сою, горох. Дітей, ще бач, позабирали на війну, а государство нічого, не допомоги, а тепер діти. Мене 3 племенника вбили, немає. Ну, коротше, багато у нас вже загинуло. Ми в 3 Ятрин, душі, 3 душі. ми в Ятрин заїхали, там 200 людей живе, 5 загиблих теж. Ну, то це воно, розумієш, вони ж вже звідсіля повиїжджали у Тишківку, повиїжджали цей, а вони ж корінні звідсіля. Розумієш? Ось вже бачиш, оце в мене грушка, оце їй 80 років вона вже. Це ж малим був я, слухай сюди, і оце ця груша вже була. Ото їй десь 80 років. Ну, ваші ж батьки тут жили теж. Да. А вони звідси? Ні, мій батько з Вербівки ось дає. Ми знаємо це, да. Я сам Вербівський. Вербівський. Моя прабабка з Лозуватки, якщо знаєте, Новоархангельська. А чого ж не знаю? Ну там нічого від Лозуватки не лишилось, пару Ну, хрестів. що? Теж такі руїни з глини. Ну, у нас синюха рядить синюха. Синюха рятувала людей трохи, так? Да? Вода, і вона і в голод рятувала. Ви їли мушлі колись такі? Це міді там? Не їм, я гидуюся. Ні? А чого? А люди їли? Молодіж їла і зараз вони. Це ракушки там. Так, так, ми стільки багато бачимо, м'яса там повно. Ні, я таке не їм. А що, зажарити в олії? А є тут якісь старші люди? Хтось лишився в селі чи не? Оце остався я самий старший. Ви самі старші тут в селі? І ще Да, і саме більше я тут прожив. Тут
в селі, навіть вже ті, хто їх діти позабирали, вони десь по років 30 прожили, а я вже тут 45 років. Ну, считай, з другого класу. 61-го року, считай, з другого класу я тут. Дачники не їдуть до вас ніякі туристи? Їдуть, буває. Їдуть, що купляють хати? Ні, ну питають, були ось в цілісній хаті, були люди. Тут малий мій жив, виїхав в Тишків. А за скільки хату можна купити? Та що воно стоїть, нічого. $1000, менше? Кажіть, яка ціна? Ніяка, так іди, живіть яка. Ти ж бачиш, біженці не хочуть сюди, бо вони хочуть, щоб вода, условия були. Вони не йдуть сюди. Ну, у вас ж ґрунтова дорога тільки в село, чи є десь асфальт далі? Ні, оце насипна. Замулило, бачиш? Та як дощі йдуть, що болото страшне. Навесні, коли топилося. Ну, це. оце навесні, да, порозмивало. Це ж тут було, дорогу вже робили разів скільки, а її і воно згори, бачиш? Ще змило. А це зараз позасихало все. Слухайте, я щось одне спитаю, ми підемо. Ви ж в полі працюєте, орите тут все, культивіруєте. Тут ж було гігантське трипільське колись городище, якщо ви чули, може. Що було? Трипільці такі жили. Виворюється щось з землі, кераміка якась, якісь статуетки кам'яні. Ті, що вже копали, вже тут все викопали, що могли оці, ну, Ну там металошукачами. Да. А камінь, саме камінь нам цікаво. Є був від галечки якісь куски старі, не знаходили? не знаю. Не- Тут не- є Жулайське ось кладбище, там воно вже заброшене, то там хтось і лазив, я не знаю. Жулайське? Да. А що то А дорога така, і там кладбище серед поля. А що Жулайське? Ну так, Жулаї, фамілії були, то Жулаї, каже, поїхав, вже Жулаї. Вони то жили, там село колись було. Ага, теж нічого не знаю. Михайлівка залишилася теж одна хата. Ось візьми, навіть Умань цей задрипаний. Кіровоград, ось навіть ці наші райони, то все воно тут задрипане. То глечики не вворювали. Ну добре, так, що ми, не будемо відволікати вас від роботи. Так, бо в мене робота. Так, подякую. Завтра тільки думаю кукурудзу сіяти. То там не лякайтеся, ми внизу десь біля річки там вас. Та нічого. Заночуємо Та за що там є дрова, телята, тільки може не мішатимете. Ні, та ми Зараз туди, сторожуйте. ми туди далі. А ви на ніч їх лишаєте тут? Да. А нема вовків чи шакалів? Є, були оце. Є вовки, Прошлий да? год 2 вбили, такі вони, типа собаковидні, такі сірі. А, то шакали більше туди. Може бути. Шакалів ну, багато. ні, зараз. собаки. Ну воно таке схоже на собаку. Тікай, бо тебе заснімуть зараз, тікай. Ти знаєш, свиней повно і всі без сала, м'ясні. І треба, давайте ріжте, я вам поділю, матір, бери ріж. Свиню? А що, вони невеличке, таке десь кілограм по 50. Ну, я не мам ніколи, бо мені треба сіяти. Я хочу помитися то. То воно до крана йде, до що є. Де вона? Дивіться, що по півці вже на другій хаті ми знаходимо табличку. Тут живе учасник Великої вітчизняної війни. Сьогодні, до речі, символічно чи збігається так, що сьогодні 8 травня, закінчення активної фази війни в Європі, підписання капітуляції нацистською Німеччиною. А завтра 9 травня оте свято, котре дуже багато років у нас святкувалося, і з котрого росіяни зробили ось прям окультне побєдобєсія. Це були дуже складні часи, Друга світова війна, було дуже багато армій, було дуже багато правди. І знаєте, що саме складне і важке в житті? Спробуйте зараз це сприйняти, що жодна людина у житті, жодна ідеологія не бажає жити гірше, і вона не бажає по великій мірі зла. Просто в людей різняться бачення щодо того, як жити краще. А інколи деякі люди хочуть, щоб жили всі краще, а деякі винятки хочуть лише, щоб вони жили краще. Різниця полягає в цьому, в світобаченні і в тому, що хтось хоче зробити для всіх добре, а хтось хоче зробити виключно для себе добре. А з цього вже робіть висновки і розуміння про освіту. А до освіти ми завжди можемо повернутися і в котрий раз згадати Book.ua. Ми будемо в кожному випуску це згадувати обов'язково. Адже окрім нашого каналу Хащі, де ми займаємося не академічною освітою, не академічним поданням освіти, ми так поверхнево заохочуємо вас любити історію, заохочуємо вас вчитися, розвиватися у різних сферах, а далі науково, аби стати фахівцем у тій чи іншій галузі, дійсно конкретним фахівцем, а не поверхнево, як ми то пробігаємося в тих чи інших сферах, ви маєте навчатися. Book.ua містить абсолютно всі науки, всі предмети, котрі ви можете виявити там від інформатики, іноземних мов, хімії, історії, всього. І ще цікаво, що в Book.ua можуть навчатися маленькі діти, вже можуть навчатися дорослі люди. Ми щовипуску знову ж це повторюємо. Зараз там на всі
предмети шкільної програми діє скидка 30%, а якщо ви ще введете промокод Хаші, ви ще додатково отримуєте ще 10% знижку. Так само English Speaking Club йде безкоштовно бонусом. Ви можете спілкуватися, хоча ви вивчаєте абсолютно інші предмети, англійську ви можете вивчати і спілкуватися в неї там абсолютно безкоштовно. Тому за QR-кодом перейшли, за посиланням перейшли, почитали, подивились про Book.ua, ознайомилися, знайшли собі крутого фахівця, адже я наголошую, там понад 130 тисяч якісних викладачів, котрі прийшли 4-етапну перевірку, аби потрапити туди. І 80 тисяч з цих вчителів знаходяться в Україні. Тобто вони в контексті тих подій, котрі відбуваються тут. У цих своїх випусках ми говоримо про минуле зазвичай, а Book.ua – це платформа, котра дозволяє вам бути впевненим у майбутньому. А ми зараз будемо тут, в залишках села Попівка, колись величного трипільського поселення, ночувати внизу біля синьоводної ріки Синюха. Другий день зустрічає нас хмарністю, а всю ніч стояла люта злива. Ми навіть не змогли якісь коментарі зняти біля багаття, а нас врятували намети, котрі ми беремо в Горган. Звертайтесь до магазину Горган, якщо за спорядженням, вони вам теж цим допоможуть. А я знову ж повторююся, це вже землі величезної трипільської культури, котра саме тут 4-6 тисяч років тому назад процвітала. І деякі науковці вважають, що 51 чи 53% українців тече кров трипільців. Трипільський ген збережений. Власниці і татуювання, вкотре повторююся, і наш логотип всього проєкту Хаші теж запозичений звідти від цікавих, унікальних трипільців. І ми поговоримо про їх войовничість. Про войовничість, до речі, ще Кропивниччина навпрочуд войовничий край. У мене є купа знайомих дуже крутих. Денис Кривбек, вітання тобі. Наприклад, це люди-воїни, котрі воюють з 14 років на Кіровоградщині, Кропивниччині їх дуже багато. Знову ж приклад села. В цьому селі живе 15 людей, 2 загиблих. Село вчора 190 людей, 5 загиблих. Це невтішна статистика, але вона говорить про те, що звідси дуже багато людей взяли зброю до рук. Це вкрай войовничий край. Така тавтологія, вибачте за нею, але це направду так і є. В кінці 19 століття до Києва потрапив один чех, котрий почав займатися там хмелем, пивоварінням і різною іншою промисловістю. І одного часу, живучи на сучасній вулиці Кирилівській, в нього сталася пожежа. Згоріло його там приватне обіця, майже вигоріло вщент. Він, коли почав розбирати ці завали будівлі, поступово натрапив, можна сказати, археологічні залишки. Його це зацікавило. Він, не будучи ніколи професійним археологом, почав проводити перші розкопки, просто риючи котлован, здається, під новий будинок чи під новий особняк, і там йому вдалося виявити бивень мамонта. Звали його Вікентій Хвойка. І після того він захоплюється дуже масово археологічними розкопками, починає копати біля Києва, вздовж Києва. Ну і одного разу в селі Трипілля, біля міста Українка, туди біля Обухова, він натрапляє на щось дуже дивне. Виявляється, це цивілізація, це поселення, котре раніше науці не було відоме. Відповідно, в цій історіографії, що тоді Російської імперії, потім радянській історіографії, це поселення цих людей починають називати трипільці. Це одна з найзагадковіших, одна з найвеличніших, одна з найлегендарніших народностей, так би мовити, або культур, вірніше, котра проживала на цій території. Оповита просто сотнями тисяч загадок, сотнями тисяч легенд. Ми зараз пропливаємо в місцях, де знаходилися ці трипільські поселення. В світовій науці вони отримали назву Кукутень. Що ж це таке забуло поселення? По-перше, вони в той час робили гігантські протоміста. Ось на горі, над нами, на цій скелі величній, на цих каміннях, по яких точно ходили трипільці, колись стояло одне з найвеличніших їхніх городищ, їхніх міст, котре нараховувало до 15 тисяч жителів. Унікальні факти про них. Що за 3000 років до греків вони почали виготовляти кераміку. Кераміка, котра досі знаходиться по полях. Кераміка, котра дуже унікально розписана 3 кольорами – чорним, білим та червоним. І всі орнаменти, звідки пішов логотип нашого проєкту Хаші, які я собі набуваю татуювання, захоплюючись цією культурою, вони всі знайдені на цій кераміці. Це була нація, котра дуже шанувала жінку та космос, сонце. У всіх їхніх статуетках, всіх їхніх розписах, всіх їхніх тих орнаментах центром є сонце та жінка. Головне, ми говорили про войовничість цього краю. У трипільців практично не знаходять зброї. Тобто це була максимально пацифістична народність. Дехто їм приписує, що вони одні з перших, хто почали обробляти зерно. Це теж певною мірою хибне припущення, тому що світові історики все ж таки говорять про легендарний півмісяць Близького Сходу.
Персія, шумери, що це звідти все ж таки пішло. Дехто приписує також трипільцям те, що вони винайшли колесо взагалі тут. Чому проблема трипільців, що довкола них багато хто видумує всяку міфологему. Люди починають взагалі такі типу брехні, але те, що ця цивілізація тут точно існувала, це 100%. Те, що вони мали одні з перших таких протоміст, цих гігантських або гігантських міст, це теж правда. Трипільці будували практично виключно лише двохповерхові будинки. Вони вперше, хто в історії людства, почали будувати двохповерхові будинки. Це будинки були такі, як з глини, соломи, дерева. І будувалися вони по правильній, наперед продуманій схемі. Це було по такому спіраловидному колу. Від центру, від центрального майдану, і далі місто це розросталося. Так. І свідком тих часів є лише ось ці скелі, вкриті мохом, котрі не змінилися від того часу. Тоді тут босими ногами трипільці бігали по цих скелях і на човнах отако пропливали по річці Синюха, захоплюючись їх красою. А сьогодні пропливаємо ми і маємо змогу показати вам і обов'язково запрошуємо сюди. На перший погляд для багатьох нецікаву Кропивницьку область, що тут робити туристам, але річка Синюха це вау, обов'язково. Це така перлина, малодосліджена перлина Кропивниччини. А ми тут, напевно, пришвартуємося зараз в Федорівці. Сходимо до трипільського магазину, насолодимося ним і вирушимо далі. Піднялись ми нагору перекусити і навіть не очікували, що тут така радянська табличка стоїть, котра якраз підтверджує про те, що ми говорили. Гігантське поселення трипільської культури. Тут не вказано, що трипільської, тут просто написано, що поселення. Можливо, що це в ті часи, коли трипільській культурі не надали назви Трипілля. Можливо, це 50-ті, 60-ті роки, тому що вона дійсно по-старому виглядає. Тут дуже багато корів пасеться взагалом. Вздовж річки Синюха багато корів пасеться. Як вони відгукнули? Сьогодні всі? Клас! Сьогодні всі говорять, коли я з ними говорю. І тут я просто згадав одну річ, яку я на річці внизу не промовив, коли підіймався сюди, дивлячись на цих корів, бачачи собак. А те, що деякі науковці, цілком серйозно, велика частка науковців приписують те, що трипільці перші, хто приручив собаку. І собака почала жити з цими людьми. Міф це чи правда, ну не знаю, пишіть. Нас теж багато дивиться там розумних людей, котрі академічно займаються наукою. А лише передаю те, що я прочитав в інтернетах. Добрий день. А ви вже подоїли, чи вона тікає? Щось ви скоро дуже. Ще й квасоля попадає в кадр. А як звати? Квасоля. Квасоля. А, колись нас теж називали фасоля. Квасоля. Бо вона ряба, так? Да? Ага. От кажуть, є теж чорно-біла фасоля. Квасоля. А у вас багато корів в селі? Ой, у нас вже мало курів ще сталося. Була велика раніше череда, а зараз молоко дешеве. 8 гривень, так? Да, 8 гривень. А наймати череду я не пускаю череду корову. А є череда? Да, там Так, ходить 10 курів черед. А, то значить мале село. Зараз по череді можна садити яке село. Ну, село вже мале село. То вам простіше прив'язати її тут. Да. А найняти мені треба у день заплатити 600 гривень. Скільки? 600 гривень у день. За випас? Да, якщо наймаєш корову пасти, то 600 гривень. Ого, це... Ну, 2 чоловіка по 300 гривень. Так вона ж близько стільки не приносить грошей. Скільки ви 3 рази по 5 літрів доїте? Ні, ну вона ранком більше дає, 10, літрів 10. В обід оце 5. І вечором 10, так? Ні, вечором як коли, буває 6, буває 5. Ну, 20 літрів на А день. теля напою, та й все. Теля 6 літрів в день випиває. Та це ви заробляєте 100 гривень. Да. Считай, корову невигодно держатися. А чого ви тримаєте її? Ой, хлопці, ще поки місць тримаю, а думаю, мабуть, її на осінь, як оце, у нас як оце жаріще почнеться, оце все тут буде пустиня. Все вигорить, не буде до корови навіть припнути. А що ви тоді робите? А отак никаюся з нею взад-перед. Да, тут вас дуже в степу випалює, да, воно, якщо Да, приходить? да. Це зараз найкраща порадка, зелене Да, все. да, що оце дощик так пройшов і травичка якась росте, а так то нема нічого. Да, квасоля, це таке життя, як той казав. Зато гарно у вас зараз дуже. Гарно, Скелі гарно, такі, гарно. річки. Красиво. А так ми й живемо. У як вас, то кажуть. коротше, у вас же є пенсія, чи нема? Ні, ще в мене нема То пенсії. ви з одної корови живете? І в мене чоловік працює, в мене чоловік працює в охрані. А де тут агро, якась вся агросфера? Да, Орідон. Там вони набирають охрану, це він в мене в охрані. Ну, в общем, 3 дні вдома, а 1 день працює.
Да, то виживаєте. Да. А рибу ходили ловити теж чи ні? Ні, зараз не ходить, поки немає коли. А хлопці є, у нас в Федорівці ловлять рибу. То можна жити теж з риби трохи. Та ні, вони ловлять самі для себе. Так, Ну ж їсти, поїсти можна Ну, з да, риби? да. Хоча б. Да. Та бо ми бачили, є трошки риби. Да. А так, Василя, напоїмося, та й там тебе прикнути, де там пастися. Василя, гайда. Найда, що? Що ти, гайда. А сіно ви на зиму де берете, якщо зимою годувати? Сіємо городу. А, у вас є город. І є земля, яку здаєте в оренду щось, напевно? Да. Паїв багато, так? Да? Ну, нам ось зараз дають 25 тисяч на пай. В рік. В рік, да. Ага. То у вас два. А потім йдеш, купляєш зерно у них. Ага. Оце таке. У мене пая немає. А чого, щось ніхто в колгоспі не робив? Ні, я робила в колгоспі, так вийшло, що я робила дояркою, а потім робила в другому селі. Вийшла, як то кажеться, заміж сюди. А ви звідки закосили? Я з Андріївки, тут 9 кілометрів. Там взагалі теж зараз села немає. Там мама в мене ще жива, залишилася жити. О, а цей. А так вийшло, що я написала заяву, щоб дві руки грязні. Вийшла з колгоспу, з членів колгоспу. І все, і мені пай не дали. То ви руками так і доїли корів, коли це життя в колгоспі теж? Доїла. Тоді чи апарати були у вас? Ні, апаратами доїли, апаратами, руками. Та й в нас некоторих зараз людей теж є корови, доють апаратами. Ну, як багато корів туди. Ну, і якщо в кого, наприклад, 3 корови є, що люди держать, то в них апарати. Угу. Є апарати, доять апарат. А в мене цю корову, мабуть, я не здоїла апаратом. Вона в мене така полоумна, що я її не... Яка калаумна? Полоумна. Калаумна? А чого? Дурна трохи. Чого? Бо вона така неспокійна. По-перше, крім мене її ніхто не здоє. Оце поїхала до дочки в Кіровоград та сестру свою просила, щоб подоїти. Оце ще сестра може її здоїти. А щоб чужий хтось прийшов її здоїти, її ніхто не здоє, крім мене. Б'ється, так? Не дається, б'ється, так. Ну, то це з одної сторони добре, ніхто не грав, не вкраде молоко. Там нема що красти. 5 літрів чого. Ой, так. Це хлопці, так. О, то ви її на гарну траву завели, вона аж розійшлася. Да. Вона ж й таку не хоче яку-небудь пастися, там вже така трохи переросла трава, вона її вже не хоче сильно пастись. А тут оце бачу молоденька, то буде пастися. Так, таке діло. Так, ну все, хлопці, щасливо. Так, вам теж Давай. гарного дня. Вам теж. Як я вже говорив, синюха забрала життя моєї прапрабабки через складні обставини. Вона, якби це не прикро звучало, змушена була покінчити життя самогубством, втопившися в цій річці, втративши кількох дітей в перипетіях. То після Першої світової війни, після більшовицького перевороту, коли тут творилися анархічні різноманітні рухи, повстанські загони, і в тому можна було голову зламати. Прабабка моя вже Ганна в 32-33 році мігрувала до Одеси, де вона одружилася з Міхалом Зражевським. Це був етнічний поляк, предки котрого були найманцями в наполеонівській армії, потім потрапили до російського полону і їх заселили в Ставропольський край у Росії. Але вони до кінця життя були ревними католиками і, втікаючи вже під більшовицького перевороту у 1917 році, вони приїхали з порту Новоросійськ до порту Одеса, де заселилися на вулиці Тиха, це в місті Одеса на Слободці. А ще до нещодавно, до 1912 року, проживали рідні сестри Міхала Зражевського. Це насправді дуже цікаво, але не так просто досліджувати. От зараз останні роки я практично перестав це досліджувати, тому що це потребує величезних затрат часових. Потрібно ритися в архівах, каракулі старовинні читати – це ще той хист. А якщо у вас немає на то часу, але ви хочете знати свій рід, можете звернутися до різних професіоналів. Багато різних агенцій існує, багато різних сайтів, котрі це досліджують. Особисто від себе можу порекомендувати один Родина Едженсі. Подивіться,
там можуть допомогти у пошуку вашої родослівної, взагалі з такими цікавими унікальними історіями. Хто звідки переселявся, яке вони майно мали, яка лиха чи не лиха доля змусила їх чиняти їх так чи інакше, чи переселятися з одних місць, з одних регіонів, з одних країн до інших країн. Якщо комусь реально цікаво, шукайте Родина Едженсі або напишіть нам в коментарі закріпленому, залишимо посилання на них. Вони вам допоможуть розібратися в історії вашого роду і навіть цілу книгу написати, в якій скласти це родове дерево. Я зараз до середини 1700-х років по деяких своїх гілках добрався. Цікаво, куди зможете добратись ви і куди вас заведуть шляхи вашого родинного дерева. Оце між селами Показове і Плосько-Забузьке. Це чергові такі пороги, перевал, але всі здебільшого ці перевали – це ознака того, що тут колись були млини. Тут видно, дивіться, яка величава стіна – це залишок млина. Тобто на цій річці завжди стояли млини, тому що Кіровоградщина, як зараз є лідером в агросекторі, це чорноземи, це дуже багато зерна. Так було і з давніх давен. На цій річці робили дуже багато борошна, дуже багато муки. Потім човнами її сплавляли вниз до Південного Бугу, від Південного Бугу вже дуже легенько, звичайно, до порту Миколаєва, звідки вона роз'їжджалася по всьому світу. Тоді пішов цей термін «Україна – житниця Європи», здебільшого з 19 століття. Мої предки теж були дотичні до збирання цього зерна. І тоді взагалі потребувалося дуже багато людей. Чому такі великі сім'ї були? Через те, що багато землі, і щоб цю землю обробляти, потрібно багато дуже людей мати. Тому в кожній сім'ї було 9, 10, 12, 15 людей, дітей, частина з яких помирала, а інша частина працювала на цій землі. А коли прийшла радянська влада, вона цю всю землю відібрала, почався великий голод, розкуркулення, колективізація, і люди змушені були шукати кращої долі. Так обернулося, що гілка цієї моєї родини звідси потрапила до Одеси, аби працювати там. А вон, вже дивіться, теж стіна, залишки великого млину. А, оце він і був, великий гігантський млин був. Його просто розібрали на камінь. 19 століття здебільшого ці млини. Подиви, яка махіна була. А вон там дірку навіть видно, бачиш? Це там стояла, напевно, ось ця, на якій було колесо. Подивіться, які руїни могутнього млина. Які тут каменюки. Гігантські такі каменюки, биті з цього каньйону. А от туди вставлялися балки, дубові, напевно, бачиш? І отвори позалишалися. Все роблено руками наших предків, котрі тут жили. І млини в один момент стали непотрібні, що електрика все замінила. Оце все на конях, на волах, оці каміння на руках люди сюди попритаскували. Подивись, які камені є. Дивись, оце ж суцільний камінь, глянь. Оце якісь мужики оцю штукенцю сюди виставляли. Півтони в одному камені, гляньте на цей камінь. І такі ось там товщиною, не знаю, це тона в цьому камені. Підіймали якось мотузками на цьому пузі. Тут напівзатесане, півколом таке каміння, значить, півкругом, диви. Зробили такі відливи. Оце вода мощна сюди лупила. Отут що ще всього колеса було, чи де ці колеса були. Ну, виглядає, що отут, да, через цю штуку. Отакий дуб, на ньому це колесо дерев'яне, і воно цей мах набирало. Там якісь менші, то, напевно, загати були для води. Потужна штука. Годували Одесу, годували Миколаїв. Ці імперські великі центри, котрі насправді будувалися українцями, українці їх забезпечували. Але туди дуже багато приїжджало всякої такої, як би сказати, знаті окупаційної, імперської. Так як і іспанці робили з Південною Америкою. Вони завоювали, приїжджали, там жили в містах і утворювали свою гегемонію. Знову ж таки, котре пояснення, чому ці міста настільки є русифікованими. Тому що багато дуже чиновників з центру, з метрономії приїжджали звідти з Петрограда, з Росіюшки, сюди, котрі мали якісь чини, дослужилися, мали якісь посади і мали якийсь вплив. А люди, наші місцеве населення, працюючи на них, хто мав чогось, хотів досягнути, змушений був під них підлаштовуватися. На жаль, ця тенденція досі сьогодні процвітає. Навіть ця велика війна не змінила цю тенденцію в Миколаєві і в Одесі. Ці міста по більшій мірі, на жаль, залишаються російськомовними, тому що це настільки вже влилося в культуру, що це важко змінити. Люди цього не усвідомлюють. Має бути дуже якийсь сильний імпульс. Я думав, що ця війна буде великим поштовхом. Це таке ж потрясіння для народу, але в певний момент, в 22-му році, пам'ятаю, люди дуже українізувалися, а потім все пішло на смарку, якби, знову. Вовча балка. Ця назва мене почала вабити одразу ж, коли я вивчав цей маршрут. І ось ця така реально містична скеля.
Це ознака того, що ми підпливаємо до Вовчої балки. Ну, скелю мужчину тут побачили, її на жодній карті нема. Взагалі з цього маршруту дуже мало фотографій, дуже мало різних відео. В Ютубі ми до цього знайшли 2 доволі дуже аматорських відео зі сплаву по річці Синюха. Невідомо, яка кількість тут туристів, і невідомо, що в цій Вовчій балці, але там офіційно здається 24 жителі. Ми зараз обов'язково туди підемо, залишимо байдарки і поблукаємо Вовчою балкою. Прикольно, тут, походу, коли сильно піднімається вода, то можна проплисти. Мені так здається. Цікаво, чи вона має тут назву якусь просто народі. Але така місцина, що заслуговує на якусь назву, так? Да? Це і є ця балка? Ні, це щось схоже на стару вулицю. Метрах 150 від води починається Вовча балка. Бачите, яка перша хата, а друга ще навіть ціла. Ну, трактор десь вдалині працює, але мені здається, зі сторони вже на полях аграрії просто працюють. Цікаво, що це кури є. Значить, люди вже точно є. Я вже бачу вон, жінку на городі якусь цікаву. Добрий день вам. А ми мандруємо, по річці пливемо. І нам цікаво стало ваше село, Вовча балка. Ви вже старша жінка, і жили тут все життя, знаєте історію, може, села трохи. За село, що за село? Ні, я не знаю. Як? А ви ж тут були жили? Ну тут жила, але так як робота, то кругом то на роботі, то там, то сям, та я нічого не знаю. Ні, таке загалом, як воно, що колись було за село, що зараз залишилось селом, нам таке цікаво. 20 людей є в селі? Може і є, А, може, ви не знаєте. не знаю, я їх не читала. А ви що на городі робите? Ми бачили вас звідти. А там то те, то все поткаю. Бо нічого ще не садили, воно нічого й не сходить, нема дощу, та й нема. Що, цибуля у вас зійшла? А? Цибуля зійшла тут? Так, то ті одна тільки цибуля зійшла, більше нічого. Кусочок картошки посадено, та й ще не зійшла, дощика нема. Якого року? Та вже, да. Давнього. 30 якогось, може? 39-го, 8-го, 7-го. 37-го. А де ви працювали все життя? В колгоспі? Колгоспі. А чим займалися? А тим, що ось на городі. Ланка якась така? Ланка, сапали все время. О, а що у вас тут, буряк був багато чи що? Все було. Тоді ще як я сапала, то було все. І буряк, і кукуруза, і соняшник, все було. Все робили, і косили, і комбайни, все робили. А тепер вже я не знаю. І там коритні, то там ще є. В колгоспі є? Ще займаються, там є і считається голова колгоспу. Ага. А тут, То ви тако з малку, з юності до пенсії в колгоспі це все життя? ну так. Да. Середню школу закінчила, щоб вміти рядки читати. І все, так? Да? Буряків. То і все. А читати то вмієте? Вчили в школі? А як же, як 7 класів, то вже ж можна читати. А чого воно так називається Вовча балка у вас? Я не знаю, хто її назвав. Ніколи ви не чули. Щоб вовки, може, які колись водили? Було тут і вовків, але так має. Вона не одна вовча балка, я чую багато є. Первомайське чую, є багато. Вовча балки є. Ще є по Україні, так? Тарасовки є. Одна Тарасівка в цьому краю, а друга за Первомайським теж Тарасівка. Це таке я знаю, а більше не знаю нічого. Бачили колись вовків тут? Ні. Ні, не бачили. Вовчу живу, вовків не бачили. Оце тут ось його, де ото кущі оті. Так. І аж туди почти до пам'ятника. Оце була така конюшня довга. Тут були конюшня для коней, для волів, для телят, для овець. І ще й сама крайня комора була, що зерно возили. То вівці були самі нижче, отам не бачили, криничка є. Бачили криничку. Ага. Там жолуб такий великий стояв, і вівці туди. А в нас город ото ще внизу аж там був. Тепер там туди ніхто не піде, бо я не піду, а нема нікого. О. То ті вовки в нас по кукурузі потягали тих овець. Були вовки, я їх не бачив. Тягали овець. Тягали. А річка, скажіть, там колись ви ходили прати на річку?
Та колись була річка тут, що ходили всі туди прати. Тут камінь там був, де криниця там внизу. А тоді вже вона маленька, то така зробила якогось годів 2 назад чи 3. Та вона геть була висохла, що я ще такої не бачила. Прямо як оце земля, так в один, да. Ви за цю маленьку кажете, а туди на синюху. А тепер і синюха бачили, яка вона. А вона ж була широка. Оця річка наша синюха. А тепер вже заросло, там не було ні одної деревини над синюхою, а тепер не видно там нічого. Я вже там давно була, але так я ще тоді бачила, а тепер вже не знаю. А колись люди носилися, як попрали, то несли на річку туди, там чи прати, чи вибивати об той камінь, так? І прали, і коноплі мочили, бо раніше ж О, ви ще застали того. ще це бачила, ще це знаю. Шили, да, ще й била, ще тіпала, ще вміла прасти на пратку, на веретено. Все ви то робили? Це навчилась, ну я його вже не робила. Вже це віджите було, поки я поспіла на це. Тобто ви вже одяг купляли, так? Так, да, вже не було у дитинстві. Пам'ятаю, одну рубашку десятчану, що зносила, та і все, та й вже більше не. Співали люди в селі у вас колись? Як в ланці, ланка то співала все, так? Бувало, співали, сварили, всякого було. Сварились. Не співаєте нічого давно? Я? Да. Ой, Боже мій. Я зараз, щоб заспівала, то й сама б злякалася. Чого? Як коза б співала. А де ви були найдальше від села? Ніде. В Києві були чи в Одесі? Були ж за життя? Ні, коло Києва тільки проїжджала десь по Україні, то я й не роздивилася, бо була в Брорах Ага. за Києвом. Там. А так була в Харкові, в Москві 2 рази була. О, то ви були, значить, десь Син служив у Москві та їздила. То трохи поїздили все ж таки, бо є такі люди, що за села не виїжджали. Пам'ять у тому мавзолеї була, аж Леніна побачила. Ага. А чого ж їздила туди побачити? Вам цікаво було Леніна? Боженьку, скільки ми йшли туди, поки дійшли до його. А туди дійшли, тільки обійшли помаленьку і пішли. А син каже, мама, дивися, ось які часи. А Іван із Созу підійшла до самих часів, задерла голову та й дивився, як буде зараз, скільки там бити часов, чи 12, чи скільки. Мама, дивися, ось буде караул мінятися. Ведуть сюди, а звідси беруть тих, що стояли на воротях там. Що то там таке було, не знаю, в Москві. О, Господи. Люди, де жили десь далі, трошки краще, то вони знають багатенько. А що ми тут у цьому созі? Созі? Соз, колхоз. А, в балці цій, вовчій балці. Да, що ми тут знали? Знали за сапу та й на поле. Оце таке наше село. Занедбане воно було, не дуже на його тут дивилися, а так. Ну, діти ваші виїхали десь в місто, напевно, чи в друге село. Да. А що тут вони будуть робити в нашому селі? Нема що. Нема роботи. Нема. Землю хіба обробляти? Ну, то тут хто може і має техніку трохи свою, то є в їх. Тут і городи є, що вони обробляють, сіють. А вже такі старі, як ми були з дідом. Ми вже цим не займалися. Так що є в нас, то є. Ще й природа нас трохи обіжає. Дощика нема і все. Наче вже сьогодні нахмарилось, таке було. Вроді казали, на завтра буде, чи що, не знаю. Кажу, якщо таке, як сьогодні, то нічого він не зробить. Вже на городі є такі тріщини, що земля полопала. Сухе. Оце ж ямочки набиваю, та й тоді ще капіночкою водички бризкаю. А, ви ще несете цю воду туди? Ну так. Да. Ого, тяжко. О. А то й Може вам допомогти поналивати води кудись? Ні, якщо можете, то тільки піднесіть до цих ямочок. Оце ось. Піднесемо. А може вам якесь велике відро туди з водою принести? Ні. Вам цього буде достатньо? Спасибо, мені цього там. Я буряків. Це може ще щось вам допомогти? Ні, спасибо. Я вже ямки вкинув, що
пачечки 2 бурячків борщових, а там їх копійка в тому магазині. Та і все. Та й будете спочивати. Оце таке. Ну, близько 2 десятків людей ще в Вовчій Балці. І насправді уявлялася вона набагато сумніша, ніж та картина, яку ми побачили. Попівка, село попереднє, в якому ми ночували, значно сумніше. До речі, тут навпрочуд мало сміття. Ми, скільки вже проплили десятки кілометрів, ми бачили один стихійний смітник, який зсипається в річку. Навіть зараз стою, немає жодної пластикової пляшки, що дуже дивно є. Зазвичай так на берегах українських річок то є пляшки, ще щось. Ну, звичайно, це маленька кількість населення, але навіть та маленька кількість населення, яка тут живе, вона доволі якось дбайливо ставиться до цього. І зазвичай то будує якісь мостики, лавочки біля річок. Загадково, чому так? Хоча я завжди сам стверджував, що всі в Україні смітять однаково. Виявляється, якось певною мірою не однаково. Що це в наших краях? А ми сплавляємося на байдарках. Ми пішли, пройшлися селом, зустріли вас там з Олексієм, я забув ім'ятка, 90 років майже жінка. Поговорили трішки з нею, так зробили круг. І вже йдемо назад до човнів, до байдарок. Ще й вас побачили. Цікаво. Я на байдарках теж не сплавлявся, а ходив на сітку байдарку. А можете, будь ласка, заглушити, якщо вам не важко? О, якщо ви вже за байдарки розказуєте, то краще заглушити, бо нам дуже цікаво. Ви теж турист, напевно, трошки теж, так? Да? Я не був туристом, я ходив на секцію і займався цим ще в школі. А ви де вчились, де жили? В Іллішанці? А, ви звідти, ви не звідси? Ні, я не звідси. Це у вас дача тут виходить? Ні, я вже тут живу. Давно? 15 років. А що це так ви вирішили? З Ільшанки в Вовчу Балку? Та щось від людей вморився. О, ну так. Краще місце, ніж Вовча Балка, годі шукати, так? Да? Тут... Ні. Скільки? 20 людей тут? Ми правильно зрозуміли? Мабуть, менше. Менше 20. Ну, цікаве таке місце, да? Природа, річка. На соревнування їздили, я займав призові місця на обласних. В Кременчуг, в Світловодськ їздив. Тепер вам легко мотоблок тримати після весел. Руки крепкі, так? Я багато фізично працюю і мені відносно. А ви, напевно, ще чимось таким цікавитесь, якимось здоровим харчуванням, чи історією, чи природою, що в село обрали Ні. і від людей втекли? Ні, я закінчив університет, працював головним агрономом, замісником председателя колхозу працював. Потім поїхав в Москві 12 років, 11,5 років прожив. В Харкові ще поки вчився 6 років. Трошки в Києві, трошки в Одесі. Коротше, в мегаполісах я нажився. Я вморився від людей. І голос предків покликав сюди назад. Ну, я завжди знав, що я буду жити десь отак. Та ми відчуваємо, тут дуже сильна енергетична земля. Да. Така сила відчувається, всюди спокій, якась сюди урбанізація. Ну, на горі аграрії тільки, а сюди попри річку, ну, як мільйон років назад майже. Більшої сили, чим оце отут в цьому селі, і там через річку, зараз буде там Костовата, ви, ви знайдете, зможете знайти, але я не бачу більше. Тут йдуть такі енергетичні стовпи із землі. А відколи війна, вони наскільки усилились, навіть у мене в дворі йде. От. Дуже-дуже сильні, такі мощні із землі потоки. І їх дуже багато, їх ніде скільки немає, як тут. Як ви відчуваєте? Я їх бачу і відчуваю. Так як воду, я її бачу, де вона під землею тече. Я так само бачу. За допомогою паличок чи ви так відчуваєте? Ну, я можу брати палички тільки для того, щоб вам показати, щоб ви були впевнені. Мені не треба навіть з машини виходити, я отак стану і покажу, отам. То вас запрошують в криниці чи свердловини бити? Ні? Ні, я не да, запрошували багато, я бив свердловини. Зараз ні. Не хочу. Двічі помилився і кажу, ні.
моя знайома, кажу, Юль, а чого так? От чого так? Кажу, я ж бачу воду, от вона тут точно є. Вона каже, а ти спитав дозвіл, чи можна цій людині воду шукати? Каже, може цій людині вода не положена. Може в неї своя судьба, своя карма. Каже, можеш ти бути 100 раз прав, а їй вона не положена. І в неї не буде води. Ну, цікаво, що та карма навіть працює. Я задумався, може дійсно. І все це. А зараз чим тут займаєтесь, крім? У мене питомник був саджанці, 7 гектар. Відколи почалася війна, я ще 2 роки за ним його тягнув, а потім все, нікому працювати, нікуди дівати. Ну, ми поптом тільки працювали. Угу. Це саджанці чого? Дерева, екзотика різна. Ну, я агроном же ж. Ага. А яка екзотика, що це таке? Ну, там різна. У мене була жимолость, актинідія, виноград, гумі. Це і всього дуже багато сортів. Яблуні, груші, сливи, вишні, черешні, малини, малина, смородина, ожина різна. Воно ще докорчовує ожина. І там воно на городі було. Що в гармонії з природою. Та в гармонії зараз неможливо жити. Ось мотоблочок вже не в гармонії, тому що землю надриває. Ой, шум. Ну так, за рахунок цих. Цієї енергетики, яка вітає в повітрі, зараз важко гармонію здобути в будь-якому стані. Це не знаю, яким. Рівнодушним до всього потрібно бути і абстрагованим. Ні, рівнодушним, ні. От неможливо. А зараз бджілки. Ми з дружиною займаємося. Ми бачимо, напевно, ваше подвір'я. Угу. Ви, як людина з вищого світу, за трипільців точно знаєте. Да. Мого друга, дружина, вона художник-реставратор і багато чого з трипільської культури реставрувала в Києві. Не бачите і не думаєте, що це зв'язок між тим є, що це в старовину тут гігантські протоміста ось ці були. Люди прадавню таку цивілізацію створили, чи не перші, хто колесо винайшли, там собаку приручили, вони які біля вас стоїть. Це не письмо, але оці їхні малюнки на глечиках. Чогось вони ж обрали ці місця, чого вони тут жили? Хто їх знає? Може. Вон там теж попід річку далі на бугрі. Там є одне місце таке сильне. Там круг із камней виложений. З великих. Так виходиш туди, і там навіть знаходиться неможливо. Так плюще, наче нирнув метрів на 10 під воду. От на цій горі десь. Да. Якщо ви бачите ці злучення, то ви побачите його. Ну я не бачу злучення. З річки. Це як спів ось птичок. Вони завжди співають, але ж ти їх не завжди чуєш. Треба зосередоточитися і почути їх. А так і з енергетикою, треба настроїтися. Кожне дерево, кожна людина має свою енергетику. Це можна дуже легко розвивати, було б бажання. Бажання немає, я не бачу смислу. От, ну що, бачити ту ауру в цвіті, а навіщо? Уберегти себе від небезпечних людей? Зловісних людей, напевно. Чи... Я знаю. Від усього себе не вбережеш, перше. Друге, у кожного свої задачі і своя, опять же, можна кармою сказати. Я це слово взагалі практично ніколи не вживаю, це щось. І як мій друг, йому 75 років, але все одно він мій друг, каже, є така нехороший його вислів. На любу хитру жопу завжди знайдеться хитрий бунт. Як би ти себе не беріг від чогось, все одно. Життя це школа. І воно завжди тебе чомусь учить. Коли ти не хочеш вчитися, коли ти не хочеш цього замічати, воно буде тебе вчити більш жорстко, але все одно буде тебе направляти на ту стезю, на яку треба. Тому від чого берегтися? Знаєте, як ще один мій друг сказав, каже, поступай по правді, по совісті і ніколи не думай про те, як що на це скажуть люди. Тому що у кожного свій світогляд, своє 1000 людей і 1000 правд своїх. І вона для нього правда. Ти дивишся, таку чепуху несе, таке говорить. Але для нього це правда. Може на даному етапі, може світ він ж багатогранний, може я чогось не розумію, а наш світогляд скільки раз міняється. В розумної людини міняється. Як властиво вчитися і аналізувати свої вчинки, аналізувати навколишнє середовище.
А є ж люди, котрі на одному лишилися і все життя ось так стукаються туди і ні. Клас. Не випадкова зустріч, я вважаю. Кожна людина, яку ми зустрічаємо в цьому житті, це вислів є такий. Або подарунок, це я вчора дочці казав, або випробування, або кара. І ти ніколи не знаєш, що це таке, хто це. Цікавий, такий інтересний у нас зараз похід виходить. Ми ще ночуємо ми взагалі під мостом. Я ще ніколи в походах не ночував під мостом. Під мостом чого? Бо на цю ніч і на завтра передають просто зливу 100%. Реально розбилися під мостом біля села Добрянка. Хочеться згадати теж, що тут дуже багато болгар. Тому що далі Вільшанка – це повністю болгарське поселення. Це теж до першого ще поділу Польщі. Болгари там мали завжди проблеми з турками, з османами, котрих завоювали. Вони попросили земель, щоб заселитися. Їх сюди кілька тисяч привели і розселили вздовж річки Синюха у цих околицях. А насправді такий жорсткий степ, тут важко було жити після Болгарії, де виноградики, де тепло. Тут зима така люта. Річка – це одне з самих мальовничих, що є на Кропивниччині. Десь далі в степ там ще набагато все жорстокіше. Не води, от голі поля, і коли ще цих посадок не було. І вони першу зиму приїхали, і потім звідси почали тікати масово, їхали, російський уряд ловив і примусово змушував вже тут залишатися. Плюс трошечки північніше, далі туди від Новоархангельська направо Новосербія. Чулися про Новосербію? Теж створення російським урядом, сюди залучення сербів в ці, так би, які вони вважали там дикі степи, для контролю над запорізькими козаками, для контролю над цією територією. Напевно, от Миколаївська, Кропивницька, ця Кіровоградська область, Одеська область, оці три області в Україні, можливо, трошечки Херсонська. Це області, які в Україні мають найбільше балканської крові, балканського впливу. Добре, тепер ми будемо говорити про страшні історії. І виключаємо камеру, щоб глядачі не боялись. Страшні історії входять за окрему підтримку підрозділу «Омега» або інших наших дружніх підрозділів, котрим ми намагаємося допомагати, або в котрих служать наші друзі, або наші колеги, або учасники нашого проєкту. Ой, зранку да холодна роса, ой, не ходи, моя милая ой, же не да босить, не ходи, ой, нема кому, черевича Добрянка – це воно, бачиш село? Оце Добрянка. Оце їхній млин був ще при Радянському Союзі, а у нас ось був свій. Розвалили? Але наші дурачки взяли і розвалили його ще в 70, десь 70, напевно, а може десь в 69-му, а може в 70-му. Ну, я пам'ятаю. А цей млин остався, там стояв мотор із трактора Т-74. Він приводив оце все діло. І ми перевозили оце лодками, пшеницю і мололи. А тут колись був порон. Отут був порон. Ну, на тросу, ви знаєте, що таке порон? Зараз такого порона і, напевно, немає. Трос ішов такий, і постійно палка така, і шук-шук. Ну, може, десь там осталося не на Закаполяр'я це мене. І все, і на цьому все закінчено. Отакі хлопці справи. А ви з якого села? Я з села Скоритній. Ага, коротко. Да, тут я родився, тут я виріс в цій Синюсі. О, так. Я жив у городі, женився там, а батьки жили тут. Велике у вас село? Ні, 120 людей залишилося. Ага, це велике Добрянка. Це велике, так. Да. Тут було 3 колхози. 3 колхози було колись. Я сюди в школу ходив 10 клас. Добрянка – це молдавське село. Молдавське? Так. Да. Його заснували молдавське військо колись. От я не пам'ятаю, я в газеті читав та історії села. У них молдавани заснували, солдати прийшли. Ага. Так і залишилися, там понаходили дівчат, шури-мури та й... Да. А у нас поляки. Ага. Тому що вони на нас казали поляки, а ми на них молдавани. Ну, тут у нас навіть фамілії, от моя фамілія Соколовський, польська. Ага. Не Наский, Кузьмінський, Наливайський в нас, це такі фамілії
Навіть є ж боксер Соколовський. То, що річка Синюха кордон був, так? Да? Да, а Синюха це була як кордон. Річка Синюха, так. Да. А чого Синюха, я навіть сам не знаю. Казали, що сині води чисті були. Ну, діло в тому, що вода, вона дійсно хороша вода, чиста, прозора. Чого? Тому що немає заводів. Ну, мені подобається оце Синюха, як кажуть, я і річка. Є хороша річка, дуже красива. Хороша річка, хлопці, риби є. А отут, хлопці, я вам розкажу. Ось бачите горб. Ага. Це рили жінки, діди, окопи. Німці відступали, от, як вже війна кончалася, вони відступали отак тудою, йшли, через річку переправлялися, там мілководдя було, і йшли через Добрянку, і там покидали, казали, техніку, а окопи рили отут, для пожарного случаю. Це людей німці заставили рити, так? Да? Ні, рили наші. Ага. Рили наші, бо старожили розказували мені. Я череду пазиш постійно. Що це за окопи такі? Оказується, це рили на пожарний случай, але німці відступали, казали, там техніку кидали, все, і йшли. Держи. О! Каже, що сила, то й... Сила покаяння. Да. Оце мене кльов. Да, це кльово. Дякую. Жінка не пойме. Козацький чи що, не можу. Щось там таке. Да, ребята, це мене кльов. Буде хороший. Добре, ми тоді поплили. Значить так, як кажуть, ні жезла, ні чешуї, чи ні хвоста. Вам теж. Бачиш, теж може пробитися камера. Може. Ну ви поняли. Течі прямо. Оце ви будете пливсти, і там буде село Осички, а там вже буде Ольшанка, а там село Синюха і буде Краснохуторська ГЕС. Я питаю у дерев, питаю коріння, як знайти ті шляхи потаємні, що ведуть мене до мого справжнього вміння, і збираються докупи всі від'ємні частини мої світла і тіні, мої ночі і днини, мого голосу й ти. Злива трошечки змінила наші плани, ми всі змокли, але доплили до Вільшанки. Те, що вже говорилося вчора вечором, це болгарське поселення, яке тут знаходиться на Кіровоградщині. Вже в кінці 18 століття, тікаючи від османів, сюди були переселені болгари Російською імперією. І ми в цю зливу випадково причалили до одної якоїсь такої великої будівлі, тому що подумали, що звідси можна замовити бус, аби добратися до Новоархангельська. І виявляється, що навіть власник готеля, його дружина є болгаркою. Він говорить, що тут довколишні села є 2 чи 3 села, які практично 95% складаються з болгар. В той час, коли Вільшанка десь наполовину складається з болгар. І скільки їх тут? От Вільшанка і села довкола? 90% точно. А говорять зараз болгарською люди? Так. Да. Молоді теж? Чи старші? Розуміти розуміють, а говорити вже лінуються. Це молодь, так? Вона вже по-українськи говорить, так? Більше, так. Да, шкода, що дощ. Ми ще хотіли погуляти, думали тут, але таке заливає. Приїжджайте. От бачите, як сьогодні вийшло, що я сказав перше. Світ тісний, земля кругла. Ну, да. І земляки, і в якійсь мірі однодумці, бачите, і по подорожах, по відношенню до життя. Да, то, що ви пройшли півсвіту теж пішки, це... Ні, трохи їхали. Ще їхали. Це унікально, таких людей можна рідко десь зустріти. Да. А це ми попали прямо до вас. Класно. Мені теж приємно побачити таких людей, які зараз цікаві, думаючи, щось знаючи. Отакий він тут цікавий, цей Кропивницький край, така цікава Синюха. Вона розпочалася звідти батьківщини моєї праматері, так би мовити.
праматері берегині, трипільськими краями, легендарними поселеннями, цією величною річкою Синюха, котра в історії України, в історії нашого країв внесла такий символічний перелом, коли ми відігнали звідси Орду. Це було, по суті, одним з найбільших центрів трипільського державництва. І дуже цікаво, як тут помішані різні народи. І для моєї особистої історії це, ви зрозуміли теж, наскільки вкрай цікаво. Але ми змушені дуже швидко це закінчувати, тому що лиє злива, половина чобіт повних води, штани геть всі мокрі, потрібно пакуватися. Ми знайшли автівку, вертатимемося до початків, так як завжди. Все по колу, циклічно. Ми почали в Тернівці, зараз ми до Тернівки повернемося. Мій рід частково пішов звідти з країв Тернівки, з Лозуватки. Ось зараз туди й повернемося. Це вже не вперше в житті. Я думаю, що ще неодноразово я туди буду повертатись. Так само, власне, як і своє рідне село, в якому я виріс. І закликаю кожного з вас завжди пам'ятати ті місця, котрі зробили вас людьми, де ви народилися, де народилися ваші предки, повертатись до них, відчувати цю енергію, любити цю землю. Їздити, мандрувати, пересуватися цією країною за будь-яких обставин, знаходячи якусь мить, аби то робити, а не просто байдуже проживати це життя. Це були знову водяні хащі, мокрі хащі, травневі хащі. Сподіваємося, вам це сподобалося. А ми їдемо сушитися і монтувати це кіно.